Овен. Сьогодні зайва старанність, участь у ризикованих або сумнівних справах можуть призвести до самих сумних наслідків. Обставини зажадають від вас рішучих дій, однак результати будь-якого рішення будуть невдалими. Тілець. Перша половина дня несприятлива у фінансовому відношенні. Постарайтесь поводитись стримано, не захоплюйтесь привабливими пропозиціями, уникайте ризикованих операцій. Ваша активність і наполегливість можуть змусити вас квапити події. Ведіть себе сьогодні досить стримано. Близнюки. День несприятливий для спілкування і встановлення нових відносин. Постарайтесь поводитись стримано, не захоплюйтесь привабливими пропозиціями, уникайте випадкових знайомств і не підпускайте в авантюри. Не слід квапити події або намагатися змінити звичний розпорядок дня. Зберігайте самовладання. Уникайте крику, різких виразів та необґрунтованих звинувачень. Рак. Несприятливий день. Не нервуйте через дрібниці. Ведіть себе стримано. Не намагайтеся бути активним і наполегливим, не квапте події. Вам потрібен час, щоб розібратися в собі і оцінити свої сили. Зустріч з давнім другом або подругою може стати приємною. Лев. Обставини можуть вимагати від вас рішучих дій або відповідальних рішень. Однак результати будуть невдалими. Велика ймовірність помилки або невірно тлумачення інформації. Діва. Перша половина дня сприятлива для спілкування і встановлення нових відносин. Вона обіцяє підтримку вищих сил і впливових покровителів. Існує ймовірність поліпшити своє матеріальне становище і уникнути підступів противників. Друга половина дня несе негативні тенденції. Сварка з партнером може перерости в скандал. Терези. Двоїстий та суперечливий день. Перша половина дня у своєму розпорядженні до зниження життєвого потенціалу. Можливі обмани й ілюзії. Недолік енергії може викликати незадоволеність і агресивність. Не зловживайте спиртними напоями. Проявіть помірність в їжі. Друга половина дня виявиться відносно спокійною. Скорпіон. Сприятливий день для поліпшення матеріального становища, придбання нерухомості. Сьогодні головне нічого не переплутати і робити все вчасно, не відкладаючи на потім. При такому підході до справи успіх вам гарантований. Велика ймовірність приємної зустрічі зі старими друзями. Стрілець. День пройде під знаком обману і непорозумінь. Постарайтесь поводитись стримано, не захоплюйтесь привабливими пропозиціями, уникайте випадкових знайомств. Сьогодні краще не проявляти ділову активність і не намагатися змінити звичний розпорядок дня. Постарайтесь у ввічливій формі відсторонити від себе людей, до яких не маєте довіри. Козиріг. Існує ймовірність поліпшити своє матеріальне становище або уникнути підступів противників. У другій половині дня можливо погіршення самопочуття, депресія та головний біль. Не виключено, що доведеться зіткнутися з дрібними фінансовими проблемами і домашніми клопотами. Водолій. День несе подвійну характеристику. Люди, з якими ви познайомились у цей день, можуть зіграти у вашому житті значну роль, як позитивну, так і негативну. Можливо, у вас з'являться нові ідеї, які можуть якось двояко вплинути на ваше світовідчуття. Будьте до себе критичніші. Непогано було б проаналізувати свої можливості і схильності. Риби. Життєві сили значно зростуть. Цей день ви можете присвятити самовираженню, розкриттю своїх талантів. Багато хто доб'ється успіху у найважливіших справах. Ймовірна зустріч зі старими друзями.